Пропаганда на уроці географії. На Одещині вчитель замість розповідати учням 7 класу про корисні копалини і рельєф Північної Америки, диктував їм конспект на тему, як США розсварило Україну і Росію і стало ворогом усього людства. З такою теорією батьки учнів не погодилися і пішли вимагати пояснень від педагога. Юлія Фанасьєва далі. Можна хвилинку відключити камеру? Ось так вчитель географії Кучурганської школи реагує на конспект своїх учнів. На уроці про Північну Америку вони записали те, що він надиктував. Зараз всіма таємними, але злочинними засобами США прагнуть світового панування. США фінансують міжнародних терористів, розвивають ворожнечу між братськими народами і розпалюють між ними війну. Війна започаткована США між Росією і Україною. Висновки: США є головним ворогом людства. Світлини цього конспекту учні 7 класу виклали в соцмережі. Такий урок географії спантеличив дітей та обурив батьків. Перше, що сказала мені дівчинка, коли прийшла до мене, мам, яке відношення до всього має географія. Вона відреагувала, да, тому що діти, вони достатньо умні, вони взрослі, вони сознательні, вони розуміють, що ну, щось пішло не так. Та попри такий резонанс, батьки рішуче проти, аби діти спілкувалися з журналістами. Тож по пояснення вік нарушили саме до вчителя географії. Перша реакція Павла Васильовича – приховати учнівський конспект. Та коли розуміє, що вікна без пояснень не підуть, заявляє, конспект – то спланована провокація. Питання були від учнів, чому бувають конфлікти, як це пов'язано. Ну, я вважаю, що трошки провокуючого характеру були питання і завчасно підготовлені. Та серед розмови таки визнає, він справді вважає США ворогом людства, бо так його навчили в Союзі, і відтоді думка не змінилася. Звичайно, я спирався багато в чому на ту думку, яку ми чули під час навчання у школі від своїх учителів історії, географії, тому що це були вчителі ще, які пройшли тяжкий фронт. Така особиста позиція вчителя та відверта політична пропаганда на уроці географії керівництво школи обурили і здивували. Директорка каже, за 40 років при посаді на Павла Масича жодного разу не жалілися. Та зважаючи на інцидент, до вчителя вжили заходів. На жаль, зошити 7 класів підтвердили, що таки дійсно такий запис мав місце. Вчитель надав пояснення. Йому оголошена догана за невиконання своїх професійних обов'язків. Тому що свою власну думку, яка б вона не була, він не мав права виносити на урок як абсолютну істину. Після догани від директорки географ визнає, вчити дітей такого не мав права. Якщо десь була припущена помилка мною, то я, звичайно, прошу вибачення і обіцяю, що це не повториться. Батьки вибачили і дали вчителю другий шанс. Та нині ретельно перевірятимуть дитячі конспекти. Юлія Фанасьєва, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ.